До нас доєднується Лідія Ткаченко, провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Пане Лідія, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з демографією в країні і що нам очікувати в найближчі роки, ну і, можливо, в найближчі там два десятиліття? По віковим групам, жінки, чоловіки і так далі. Що відбуватиметься з країною? Вітаю вас. Ви знаєте, демографічна ситуація, що зараз і надалі, зараз дуже важко сказати, що навести якісь конкретні цифри. Можна говорити лише про наближені оцінки, тому що ну, у нас, як напевно, ви пам'ятаєте про те, що була проблема з тим, що не провели перепис, не пропустили вже два раунди. Тобто у нас загалом статистика населення була досить, ну скажімо так, більше розрахункова, ніж вона ґрунтувалася на первинних даних, саме отриманих від населення. Тому, звичайно, і під час війни теж знов-таки ми знаємо з вами, що статистика певною мірою є закритою. Ми не можемо поки що знати, ну і є такі виміри, очевидно, яких ми ніколи точно не дізнаємося. Тобто, наскільки будуть точними оцінки, це теж поки що рано говорити. Тому що Україна внаслідок війни втрачає людей, як, ну скажімо так, прямі її втрати, да? Тобто люди, які гинуть під час війни, або отримують дуже важкі поранення, або ж вони отримують дуже важкі захворювання, тому що не можуть вести нормальний спосіб життя. Тобто як це буде впливати ще досить довгий час на тривалість життя, сказати зараз дуже важко. Тому що настільки таких масштабних війн з такими озброєннями, ну, напевно, що важко навіть підібрати якісь аналоги навіть для історичних якихось порівнянь чи просторових порівнянь. Також Україна дуже багато втрачає людей через міграції. Через біженці, да. Потім ще невідомо, знов-таки, різна може бути ситуація після того, як війна закінчиться і відкриють кордон. Теж може бути хвиля еміграції. Тобто зараз ну, говорити щось, напевно, якісь називати цифри, занадто складна задача. Але, звичайно, що війна дуже ну, погано впливає і на чисельність населення, і на структуру населення. І це ще один дуже великий виклик буде для пенсійної системи і особливо для планування якихось пенсійних реформ, для загалом для соціальної політики. Це дуже великий виклик. Пані Лідію, дякуємо вам. З нами на прямому зв'язку була Лідія Ткаченко, провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень.